Слідчі Генеральної прокуратури викликають на допити суддів Конституційного суду із приводу узурпації влади Віктором Януковичем. Наразі судді проходять у цій справі як свідки. Про це сьогодні у Києві заявив новопризначений перший заступник генпрокурора Юрій Севрук. Також він запевнив, що немає конфліктів із іншими заступниками. Нагадаємо, Севрук замінив на посаді Володимира Гузиря, відставку якого задоволив генпрокурор Шокін після низки закидів у пресі щодо перевищення ним повноважень. Нинішній перший заступник у Генпрокуратурі із 2003-го. Остання його посада – керівник управління нагляду у кримінальному провадженні. Про себе Юрій Севрук повідомив, що немає у власності будинків, машин, живе у службовій квартирі, але має отриману з рук Януковича медаль за працю і звитягу. Перший заступник генпрокурора також спростовує, що підпадає під люстрацію, бо на час Революції Гідності, як ідеться у законі, не був керівником самостійного підрозділу. Людиною звільненого Гузиря себе не вважає. Так, як описують в інтернеті, можна сказати, що я людина тоді і Медведька Олександра Івановича, і Піскуна Святослава Михайловича, і всіх інших генеральних прокурорів, які тут працювали, бо я працював при них завжди. Чому працював при всіх керівниках? Маю надію, що працював добре і гарно.